Били ракетами вночі російські загарбники і по Криворізькому району. Наслідок ворожої атаки понівечено приватний сектор села Вільне Лозувацької громади. Ракета поцілила посеред вулиці, між будинками. Наслідки – пошкоджені 10 будинків, господарська споруда, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін та лінії електропередач. Люди дивом вціліли. На місці події працюють комунальні служби. Задля ліквідації цих всіх наслідків до кінця сьогоднішнього дня там буде зроблений певний об'єм робіт, і водопостачання, і електроенергія буде відновлено. Щодо допомоги людям, зараз залучаються всі і волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям, і ведуться певні роботи.